Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі в цій годині обговорюємо головне станом на сьогодні. І аналізуємо уже 949-й день Великої війни. Будемо говорити сьогодні про міжнародну підтримку, точніше те, як тепер фактично сприймають Україну, український план перемоги і загалом от всі деталі, які проливає нам візит Володимира Зеленського і української делегації до Сполучених Штатів. Багато матеріалу з цього приводу вийшло в західній пресі, і от один із останніх – це стаття The Economist, де йдеться про те, що якщо Україна та її західні союзники хочуть перемогти у війні, вони мають спершу набратися сміливості і визнати, що програють. Необхідна термінова зміна курсу, пишуть британські журналісти, аналізуючи ситуацію на третій рік повномасштабної війни Росії проти України та вказуючи на те, що, цитую, «війна йде погано». Як зазначають журналісти, показником погіршення становища України є наступ Росії на Сході, зокрема на Покровському напрямку. Наступ повільний і коштує Росії величезних втрат, але оборонні лінії України можуть не витримати, перш ніж військові зусилля окупантів будуть вичерпані. Крім того, підкреслюють у The Economist, Росія знищила частину української енергосистеми. А люди, знову цитата, втомилися від війни. Розрив між прагненням багатьох українців до повної перемоги та їхньою готовністю і можливістю за неї боротися – збільшується. Ця прірва стає великою. Також зазначається, що втома від війни настає і за кордоном. Незалежно від того, чи переможе Трамп на виборах у листопаді чи ні, єдина надія на збереження американської та європейської підтримки та об'єднання українців – це новий підхід, який починається з того, що лідери чесно заявляють, що означає перемога. Журналісти зазначають, що якби Зеленський не хотів вигнати Росію з української території, включно з Кримом, для цього в нього немає ні достатньої кількості військових, ані зброї. Ані президент України, ані Захід не повинні визнавати російські претензії на окуповані території. Їм необхідно і надалі прагнути до воз'єднання, звісно ж, пише The Economist, але в обмін на те, що Зеленський прийме цю похмуру правду, західні лідери повинні зробити його головну мету у війні реалістичною, забезпечивши Україні військовий потенціал і гарантії безпеки, яких вона потребує. На думку журналістів, якщо Україна зможе переконливо позбавити Росії перспективи подальшого просування на полі бою, вона покаже марність нових великих наступів противника. Незалежно від того, чи буде підписано мирну угоду, це, як пише The Economist, єдиний спосіб закінчити бойові дії і гарантувати безпеку, на якій ґрунтуватиметься добробут і демократія України. Це потребуватиме великих поставок озброєння для нашої держави, ракет великої дальності, які здатні вражати військові цілі в глибокому тилу РФІ, систем протиповітряної оборони, а також зброї власного виробництва. Другий спосіб зробити оборону України більш реалістичною – це заява Байдена, що Україну потрібно запросити приєднатися до НАТО вже зараз. Байден міг би чітко зазначити, що гарантії статті 5 не поширюватимуться на територію України, тимчасово окуповану Росією, а також міг би сказати, що Україні не обов'язково потрібно буде розміщувати іноземні війська НАТО в мирний час. Членство в НАТО тягне за собою, звісно ж, і ризики, однак відмова від України послабить усі союзи Америки, і це, акцентують в The Economist, одна з причин, чому Китай, Іран, Північна Корея підтримують Росію і продовжать це робити. Путін ясно заявляє, що бачить Захід своїм справжнім ворогом. Помилка думати, що якщо Україну залишити на призволяще, то це принесе мир, наполягають журналісти. При цьому автори підкреслюють, що занадто довго Захід прикривався тим, що якщо Україна поставить цілі, це визначить, яку зброю їй постачати. Однак Зеленський може сформулювати перемогу, і точніше, він не може сформулювати перемогу України чітко, не знаючи рівня підтримки Заходу достеменно. У The Economist впевнені, що тверда обіцянка членства в НАТО допоможе Зеленському знайти нове визначення поняттю «перемога»,
переконлива, мета війни буде стримувати Росію, а НАТО отримає вигоду від оновленої військової промисловості України. Ну, підбиваючи підсумки, журналісти акцентують, що розробка нового плану перемоги вимагає багато чого від Зеленського та західних лідерів. В іншому випадку це може призвести до поразки України, і це буде набагато гірше, підсумовують автори матеріалу The Economist. Ну, загалом, треба сказати, що в західній пресі за останній час ми змогли побачити немало публікацій на тему того, що з одного боку, мовляв, план перемоги Зеленського там не надто вразив наших американських партнерів, чи він там був непереконливий, чи навпаки критика безпосередньо американської влади за те, що ми не бачимо чіткої і рішучої підтримки цього плану. Але прес-секретар українського президента Сергій Нікіфоров уже заявив про те, що власне, навпаки, у Сполучених Штатах гарно сприйняли план перемоги України. І ось Нікіфоров говорить про те, що початок для нас дуже обнадійливий. Давайте послухаємо детальніше. Авторитетні західні ЗМІ підбирали різні епітети. Прийняли з прохолодою, прийняли без ентузіазму, прийняли скептично. Це все неправда. Його прийняли з величезною зацікавленістю. Його прийняли конструктивно, його взяли до роботи. Нікіфоров додав, що президент США Джо Байден сказав, що, цитую, 12 жовтня на засіданні контактної групи «Рамштайн» на рівні лідерів він уже, власне, туди повернеться з якимись рішеннями і відповідями. Тому, знову ж таки, початок обнадійливий, підсумував спікер. Також він торкнувся питання дозволу західних партнерів наносити удар вглиб Росії далекобійною зброєю. І тут він каже, власне, що треба розуміти, що першими про дозвіл бити вглиб російської території дізнаються самі ж росіяни. Вже пізніше буде зроблено офіційне оголошення. Ну і за словами Нікіфорова, остаточного і однозначного рішення з цього приводу поки що немає. Однак президент України провів переговори з усіма сторонами, від яких залежить таке рішення, і які можуть надати відповідні можливості. Серед таких, ну, фактично, держав Нікіфоров назвав Італію, Францію, Великобританію та Сполучені Штати. Тим часом, коли ми кажемо про далекобійне рішення, то уже і у Верховній Раді оцінили, так би мовити, коли Сполучені Штати дозволять бити далекобійною зброєю. Там кажуть, що таке рішення на столі. Зокрема, про таке говорить заступник голови Комітету з питань національної безпеки і оборони Єгор Чернєв. За його словами, у Сполучених Штатах подавали сигнали про те, що рішення про дозвіл на удари по Росії західною зброєю буде ухвалене. Проте під час візиту Зеленського до США цього не сталося. Але все одно, як каже Чернєв, дозвіл все ще на столі, тобто його не відкидають, як взагалі неприйнятний. Тому чому це рішення буде фактично до виборів, і чи так буде, депутат і представник профільного парламентського комітету з питань нацбезпеки каже, що він не впевнений, а от після виборів досить вірогідно. Ну і на думку Чернєва, не ухвалення рішення з боку Сполучених Штатів могло бути з різних причин, зокрема і через співпрацю Росії з Іраном. І тут цікаво, що напередодні, власне, дійсно, от ми бачили публікації, зокрема від Reuters, де йшлося про те, що Росія за посередництва Ірану проводить переговори з єменськими хуситами щодо передачі протикорабельних ракет «Онікс». Це ракети, які мають дальність враження до 300 кілометрів, і саме ці ракети хусити могли би використовувати для того, аби, ну, скажімо так, підривати безпеку судноплавства в Середземному морі. І це би суттєво вдарило по інтересах як і американських компаній, і загалом це би там унеможливило або значно ускладнило фактично такі комерційне судноплавство в Середземному морі. Тому дійсно може виглядати так, що конкретно Росія, і погрожуючи ухвалити відповідне рішення і передати ці ракети, у такий спосіб тисне на наших американських, в тому числі, партнерів для того, аби там не дозволяли або якомога надовше відкласти ось це рішення про дозвіл бити далекобійними ракетами вглиб російської території. Також Reuters
писав кілька днів тому про те, що Росія ще остаточно не ухвалила рішення про передачу таких ракет Єменським хуситам, але зазначалося, що як мінімум двічі за посередництво, знову ж таки, Тегерану такі переговори проводилися. Ось така ситуація із цим рішенням. Розуміємо, що багато факторів на нього впливають. Ну, а говорячи про так званий план перемоги Володимира Зеленського, то тут треба так само ще звернутися, власне, до кількох видань, які на цю тему публікували свої матеріали. Ось, наприклад, оглядачі з Wall Street Journal написали, що план перемоги Зеленського не має комплексної стратегії і, по суті, являє собою лише перероблене прохання про надання більшої кількості озброєння. Ну, фактично, так, знову ж таки, американські журналісти знецінюють цей план перемоги Володимира Зеленського, який був представлений, власне, нашим західним партнерам. Але разом з тим Wall Street Journal критикує, ну, фактично, і Джо Байдена, каже про те, що той не виконує свою обіцянку щодо України і засекретив документ щодо стратегії допомоги нашій державі, надавши цей документ в Сенат з кількамісячним запізненням. В редакційній статті журналісти Wall Street Journal нагадують, що Байден назвав себе непохитним прихильником свободи України під час виступу в ООН цього тижня, і преса з цим погоджується начебто. Однак адміністрація Байдена відмовляється бути чесною з Конгресом і американською громадськістю щодо своєї стратегії перемоги у війні. Wall Street Journal писав, що в рамках цьогорічного законопроекту про надання Україні додаткове фінансування Конгрес передбачив, що протягом 45 днів адміністрація Байдена має надати, знову ж таки, американському законодавчому органу стратегію допомоги з боку США для України. У статті наголошується, що команда Байдена сумнозвісна тим, що зволікала з наданням окремих видів зброї, або ж не надавала її в кількості необхідній для того, аби Україна відвоювала свою територію. Знову ж таки, процитую фрагмент із цієї редакційної статті Wall Street Journal. Отже, команда Байдена ховається за банальностями, як от підтримка України, стільки, скільки потрібно. Це не є стратегією, це давно стало риторичним ухиленням, пишуть американські журналісти. І нагадують, що 26 вересня Сполучені Штати запропонували Україні додаткову батарею протиповітряної оборони «Петріот», боєприпаси, а також відкриття ще 18 навчальних місць для українських пілотів на F-16. Усе це цінно, але давно назріло і перезріло. Республіканці в Конгресі мають рацію, наполягаючи на тому, щоб адміністрація сформулювала ширшу теорію про те, як Україна може використовувати допомогу, щоб відновити імпульс і повернути більше територій. У статті пояснюється, що застій на полі бою породив суспільний скептицизм у Сполучених Штатах, який ставить під загрозу подальшу підтримку України, незалежності від того, хто в Штатах виграє президентські перегони. Ця загроза існує попри те, що американські виборці не хочуть, аби російський диктатор Путін переміг, але, знову ж таки, Байден не заповнює прогалину, пишуть журналісти і додають, що Байден знав, що для отримання допомоги Україні через Конгрес йому необхідно надати стратегію. Однак його адміністрація подала цей документ через кілька місяців після встановленого Конгресом терміну і, зокрема, нарікають і критикують Байдена за це, в тому числі і ті республіканці в Палаті представників, які є прихильниками України, як, наприклад, Майк Роджерс, Майк Маккол та Майк Тернер. Вони очолюють відповідно комітети зі Збройних сил Сполучених Штатів, комітет із закордонних справ та комітет із розвідки. Крім того, і це типово для Байдена, документ повністю засекречений, додають журналісти, законодавці Республіканської партії закликають тепер адміністрацію оприлюднити несекретну інформацію, як було передбачено Конгресом, аби громадськість могла засвоїти, по суті, і обговорити переваги там чи недоліки такої стратегії і цього документа. Але журналісти радять не розраховувати, що Байден зробить фактично це до 5 листопада, коли у США мають відбутися президентські вибори, оскільки це може означати, що віце-президентці Камалі Харріс і кандидатці у президенти США доведеться пояснити перед вибором свою думку щодо війни. І от, власне, зрозуміло, що це так само елемент передвиборчих баталій у Сполучених Штатах. Республіканці хотіли би розсекретити
той документ, вочевидь розуміючи, що там, ну, мабуть, є пункти, за яких точно можна критикувати адміністрацію Байдена. Ну, принаймні, те, що там так цього прагнуть в республіканській партії, дійсно дає нам підставу вважати саме так. Ну, а демократи, в свою чергу, хочуть уникнути додаткових, ну, підстав, так, або додаткових можливостей для критики свого кандидата, знову ж таки, напередодні волевиявлення у Сполучених Штатах. Ну, і детальніше про все те, що відбувається, ми будемо говорити далі. З нами вже на зв'язку Валерій Димов, політолог. Пане Валерію, мої вітання, доброго дня. Добрий день. Ось не встигла ще нашим глядачам розповісти перед нашою з вами, перед початком нашої з вами розмови, але от з свіжого маємо заяву головного соратника Трампа Джей Ді Венса, який розкритикував Зеленського через день після їхньої зустрічі. І знову ж таки, Джей Ді Венс посилається на той, ну, скандал, так, або інцидент, який мав місце на заводі у Пенсільванії, і говорить про те, що ось знову ж таки вказує на те, що там українській владі варто бути більш там вдячною, і загалом звинувачує знову ж таки нашу делегацію в підігруванні безпосередньо його опоненці на виборах. Через це ми бачили, ну, такі дійсно скандали, які були пов'язані спочатку відмовою зустрічатися Трампа з Зеленським, пізніше все ж таки зустріч ця відбулася, дуже багато емоцій навколо всього, але якщо залишити їх в стороні, то в сухому залишку, як би ви оцінили, зокрема, ту комунікацію, яка була в української влади з республіканською партією впродовж цього візиту, що маємо в підсумку? Ну, зрозуміло, що тут треба розуміти, що зараз в Америці продовжується кампанія, і українській делегації треба було це враховувати не тільки під час цього візиту, а й під час минулого візиту, і під час позаминулого візиту. Я вже неодноразово казав, що важко входити в ту саму річку двічі. Ми маємо розуміти, що в Америці насправді зараз є боротьба антирейтингів, і позиція Трампа і Джей Ді Венса, саме тому Трамп обрав, і багато хто не розумів, саме цю людину, Джей Ді Венса, яка фактично не дозволяє Трампу перейти на інше електоральне поле або залучити незалежних кандидатів, а навпаки мобілізувати свою частину електорату, зробити ставку на те, що, значить, опонентам загроза і США, і світові, США має бути лідером світу, і на тому побудувати свою продовжу кампанію. Тобто залучення тут не грає роль, а розкол і мобілізація своїх грає роль. Це треба враховувати. Коли ми пам'ятаємо під час першого візиту, ті самі республіканці, це кажу про 22-й рік, навіть з канікул приїхали і проголосували за підтримку України, і тому що там був представлений прапор, як вдячність американському народові, за прапор з-під Бахмуту, який продав президент Зеленський від хлопців і дівчат. І тому не можеш ти не проголосувати. Але там зрозуміло, що наступну зустріч ті самі конгресмени, особливо від республіканців, не дозволили би собі знов певну міру підігрівати, як вони вважали, діючу адміністрацію, бо діюча адміністрація є тими, хто допомагає Україні так чи інакше ухвалює рішення. І Трамп не буде підігрівати і тим більше Джей Ді Венс діючої адміністрації, а навпаки буде діяти у властивій йому манері. Якщо діюча адміністрація допомагає Україні, я буду проти того, щоб президент Зеленський вивозив, значить, сотні мільярдів там і таке інше. Він там якісь цифри там фантастичні малює, але його виборцям байдуже, повірте мені, цифри. Вони можуть дивитися, яким чином там той самий Трамп плутає Ердогана з Орбаном. Хто такі Орбани, вони взагалі не знають. Вони чують, що, значить, їхні гроші забирають, а от, значить, президент Зеленський вдало торгує. Джей Ді Венс буде працювати в цьому напрямку, особливо після візиту в, ну, найбільш проблемному для обох кандидатів штатів, штат Пенсільванія. Там, до речі, проживає традиційно більш лояльна до республіканців українська громада, там є поляки. Від цього штату, одного з сьоми ключових штатів, в яких підтримка колегії виборців дуже потрібна будь-якому кандидату президента, навіть не тільки на цих виборах. Тому зрозуміло, що якби вони туди поїхали, вони би влаштували би там якийсь там скандал на той завод в Трентоні. Їм би складно було би говорити виборцям, ну, насправді, те, що президент Зеленський, до речі, подякував тим людям, 400
людям, працівникам на цьому заводі, які наросли виробництва мінімум в півтора рази дуже потрібних Україні снарядів 155 мілітрового калібру. Вони там або влаштували би скандал, але це не було б їм невигідно. Або сказали би, що нас сюди не запросили, що вони, власне, зробили після замірів електоральної підтримки. Тому те, то, що говорить Джей Ді Венс, те, що буде говорити Трамп, мало бути одразу зрозуміло тим радникам української делегації, які готували цей візит. Тим більше, що був провальний візит минулого року, коли спікер парламенту Арахамія, там в тисячодоларових кросівках за тисячу доларів Балесяга, приїхав і розповідав американцям, як, значить, треба там їм жити в той час, коли сам-то Арахамія прекрасно знає, про що йшлося на переговорах в Стамбулі, де він очолював делегацію 29 березня 2022 року. До того він розповідав, що американські засоби масової інформації гірше з Кабєєвою, що «Слуги народу» буде вбудувати свою партію, розбудовувати як комуністична партія Китаю, що якщо нам не будуть допомагати американці, ми звернемось до Китаю. Ну, скажіть, будь ласка, республіканці, які, ну, м'яко кажучи, не дуже гарно ставляться до того самого Китаю, вони будуть сприймати таким чином меседжі щодо там, припустимо, давайте разом двопартійною підтримкою будемо підтримувати нашого президента. Я кажу зараз про Зеленського. Це треба враховувати. Повірте мені, це і тоді треба було враховувати, коли ви запитуєте про комунікацію цього візиту. Тому цей візит міг бути кращий, але міг бути і гірше. Добре, що президент Зеленський зустрівся з Трампом, добре, що вони поговорили, але повірте, на превеликий жаль, це була зустріч не на рівноправних умовах, а після певною мірою, ну, скажімо, таких, ну, якщо ви хочете, я не буду говорити про поступках, але риторичних фігурах, які все ж таки перекидали м'яч на поле тих виборців республіканської партії, яким інтереси України стоять далеко не на першому місці. Тому же Джей Ді Венс зрозуміло, що після цього почав робити ті коментарі, про які ми вже зараз з вами говоримо. Тим більше, що ми маємо розуміти, що той самий Трамп робив такі речі, такі промови, які, ну, все ж таки примушували нам або йти на зустріч з ним після цих промов. Єдине там було позитивне, що президент Зеленський дуже добре тоді поставився, коли була загроза про імпічмент. Це, повірте, також діє на Трампа, тому що вся передвиборча кампанія Трампа в 2016 році і те, як він певною мірою 4 роки знаходився в Білому домі, була на тому, що він не без допомоги Росії, не без втручання Росії став президентом. А якщо президент США певною мірою десь так стає президентом не без допомоги Росії, а значить ставиться під сумнів суверенне право американських громадян обиратися в президенти, він завжди буде уникати того, щоб підставитись під співпрацю Росії. Звідси в нього та сама риторика після зустрічі з Зеленським, що в нього прекрасні стосунки не тільки з Зеленським. Ми зараз побачили, я навіть його похвалив. Я про це зверхню. Я навіть його похвалив. Він молодець тоді, бо насправді ніхто там не втручався, а він тут, значить, молодець. І в мене прекрасні стосунки з Володимиром Путіним, і певною мірою, хіба це не є десь так умовно про російську риторику, тому що в мене прекрасні стосунки з воєнним злочинцем, я можу їх посадити за стіл переговорів. Мені дуже шкода, що там, значить, України вже майже нема, що там золоті куполи і мільйони жертв. Повірте мені, це не та риторика напередодні зустрічі, яка, ну, скажімо так, ставить людину, яка з тобою зустрічається рівноправною тобою на переговорах. Тому конкурс капітанів, а на превеликий жаль, в офісі на Банковій багато хто вважає, що політика – це конкурс капітанів, намагається зійтися, як колись на стадіоні, і, значить, і політичними якимись там дуже вдалими риторичними фігурами, значить, шквалом запитань, риторичних запитань можна перемогти. Я завжди казав, політика – а, це не конкурс капітанів, б, в конкурсі капітанів перемагає не той, хто багато говорить, а в кого є можливості, ресурс і спосіб тиснути на свого опонента. Тому Трамп не зустрічався по-іншому, як на своїх умовах. Ну, але все ж таки те, що зустріч відбулася, і президент Зеленський сказав, що Трамп багато що запитував, йому багато що розповів, нібито мирний план там якось так розглядався і був майже акцептованим, ну, показує, що все ж таки могло бути кращим, але могло бути і набагато гіршим.
Ну, також Зеленський в інтерв'ю для Fox News сказав, що, мовляв, Трамп пообіцяв йому, що буде на боці нашому, на боці України у випадку перемоги на президентських виборах. Чи дійсно це можна сприймати як запевнення в підтримці, знаючи, ну, такі неоднозначні і часто навіть суперечливі висловлювання Трампа? От ви частково вже про них так само згадували. Ну, Fox News – це насправді певною мірою такий, м'яко кажучи, лояльний до республіканців канал, засоб масової інформації. Тому, до речі, там Трамп нав'язує Камали Гарріс саме там зустріч, бо інші, бачите, можуть там, значить, підігравати. До речі, там йому також певною мірою не дуже вдалося, і він тоді буде звинувачити. У нього зараз ініціатива у Трампа, ми маємо це розуміти. Про формат передачу кампанії я також так трішки зачепив, але щоб не втомлювати наших глядачів, значить, перипетіями американських виборів, але цих їх треба враховувати нашим аналітикам-експертам, які готують зустрічі. Але менше з тим, зараз ми говоримо про те, що президент Зеленський публічно діє, нібито правильно. Але коли ти їдеш, летиш до США і публічно заявляєш про те, що я представлю свій Трамп Камали Гарріс президенту Трампові, Трамп говорить ті речі, які він говорить. Ми маємо розуміти, що в цих умовах і саме Трамп з його кандидатом віце-президента Джеді Венсом не будуть підігрівати діючі адміністрації і допомагати їй, допомагати Україні. Не тому, що я так хочу або я так не хочу. Я зрозуміло, що можна критикувати ще позицію, значить, Обами, коли там Байден був віце-президентом. Дуже добре пам'ятаю держсекретаря Джона Керрі. Я пам'ятаю, що як робилося тоді. Не тоді. Ми зараз говоримо про тут і зараз. Тут і зараз не буде діяти Трамп, допомагаючи дії адміністрації, діючи. Якщо його електоральна база і його політика на максимальну мобілізацію тих, хто не задоволений всіма діями діючої адміністрації, в тому числі виділенням коштів, зброї та інше, не буде він публічно допомагати. Він навпаки буде нав'язувати такого роду умови, про які зараз ми говоримо. Тому я завжди прихильник того, щоб ефект не стався вище ефективності, щоб марнославство, намагання бути в фокусі уваги заради уваги, не підміняло за собою відповідальність і політику. Публічно робиться вже те, що певну міру підготовлено. Ми маємо говорити про, якщо ми говоримо про плани, про які там Wall Street Journal пише, Bloomberg пише, багато хто зараз пише, то цей план мав бути представлений українською стороною ще задовго до того, коли, як вимагали у того самого Байдена, ті ж самі республіканці, до речі, ті самі республіканці, які вимагали у Байдена надати Україні атакамси, надати Україні право бити цим атакамси по території, той самий Майк Джонсон, спікер Палати представників, який критикував того самого президента Зеленського і ультимативно вимагав звільнити пані Маркарову, посла України в США, він тоді вимагав у Байдена. Три майки, керівники комітетів розвідки, оборони, міжнародних стосунків, рік тому написали план перемоги України в США. Вони вимагали це робити, вони вимагали Байдену представити план. Цей план мав бути релевантним. План Байдена щодо допомоги Україні і його бачення його адміністрації перемогою в війні. Це не в кінці робиться, не під час виборів, вже коли відбувається, і тоді, коли ти не будеш робити ризикованих речей, аби не підставлятися під дії свого опонента, який буде критикувати. І ти не отримаєш підтримку в парламенті, тому що вже всі зараз знаходяться в парадигмі виборів. Цей план мав бути розроблений тоді, я про це неодноразово говорив. Тихенько готувати його, ефективно. Пам'ятаєте, коли десь так просочила інформація, там Залужний сказав, що йому треба мобілізація, декілька сот тисяч людей і зброя для них, снаряди. Тобто це системні дії. Тоді наша влада, до речі, критикувала Залужного і казали, де там я знайду 500 мільярдів. Знайшли, але після того, як дискредитували певну міру саму мобілізацію, розколовши українське суспільство, після всіх цих безуглих і інших речі, які відбувалися в Україні. І ми вимагаємо від американців, щоб вони краще розуміли наші плани. Ну, це дуже складно. Ми представляємо плани, ми говоримо про ресурсне забезпечення тих, хто має це зробити задовго до виборів США. Американська дипломатія, американська адміністрація працює над цим планом, представляє релевантний план в американський конгрес, не підставляється під критику своїх опонентів. Так має працювати, насправді, справжня політика, якщо це не конкурс капітанів. Ну, бій вперед, комбінація прийде, це не план. Бій-біги, це не план.
Дайте нам, значить, оце, прийміть нас у НАТО, це не план, тому що, я пам'ятаю, в 2008 році Буш прилетів на Бухарестський саміт, сказав, Україна має отримати ПДЩ. Пам'ятаєте ми цю історію? Ми маємо розуміти, що сьогодні Орбан і Фіцо цього не зроблять. Ми пам'ятаємо, як той самий Орбан в ту саму Швецію блокував наш шлях до НАТО, і не тому, що там був, значить, якийсь там закон про рекламу, закон про освіту або закон про мову, який нібито, значить, утискав в правах міфічних громадян іншої країни угорського походження. Ні. Ні. Тому що це вигідно йому і тому що, значить, моя фамілія в політичній рубриці, громадяни мене під моєї країни мене підтримують, бо ніхто би не знав, хто такий Орбан, якби він цього не робив. Ми маємо враховувати в такого роду публічні дискусії. Тому публічність має бути після того, як вже є узгодженість. І це треба також враховувати. Комунікація була, м'яко кажучи, невдалою. Про плани зараз всі вже пишуть, але повірте мені, на превеликий жаль, все ж таки не ми обираємо американського президента. Не ми обираємо зараз, значить, тих людей там в Тюрінгі, в Саксонії, і в Бранденбурзі, в Німеччині. На жаль, коли ми критикували Макрона, ми не враховували, що президентом Макрона є не міфічний Деголь, а та людина, яка набрала дуже багато голосів, яка проти підтримки України. Це треба враховувати в тому, що ми говоримо про комунікацію. Ставити воза поперед коня, тобто ефект попереду ефективність і комунікацію перед ефективною роботою щодо розробки планів, їх імплементацію, ресурсним забезпеченням, тому це неправильна політика. Один раз, можливо, вдається, але другий раз твій опонент або твій союзник, який має враховувати опонентів всередині своєї країни, я кажу про будь-яку країну, а зараз ми говоримо про США, ну, певною мірою буде частиною твоїх планів і твоєї ефективної роботи. Не ми обираємо американського президента, але ми маємо вимагати від нашої влади для того, щоб вона певною мірою просувала ефективно. Ефект красиво, але ефективність набагато правильніше, тим більше, що ми говоримо не про плани, ми говоримо про тих хлопців і дівчат, які зараз слухають, дивляться і думають, я кажу про тих, хто на фронті, думають, а як же ж там, а що ж буде? І вони сприймають інформацію більш, скажімо, з точки зору більш загрози, тому що вони під кулями, снарядами, ракетами, кабами, і їм набагато важче відрізняти і відділяти зерна від плевел, російську фальсифікацію, пропаганду. Те, як зараз Лавров заявляє про те, що вони будуть примушувати, вони мають певною мірою, в них немає часу на те, щоб, цю російську ініціативу, в тому числі дипломатів, ініціативи, вони мають, певною мірою, десь так, вони мають захищені від цієї пропаганди, і ми з вами маємо вимагати від нашої влади більш ефективної комунікації. І там, і насамперед, перед українськими громадянами, ми, особливо Збройні Сили України, заслуговуємо те, щоб з нами говорили як з дорослими. Безумовно. Але повертаючись до виборів то в Штатах, то зрозуміло, що вони накладають великий відпечаток. І навіть якщо подивитися американські ЗМІ, то візит Володимира Зеленського, він висвітлювався, в принципі, не як якась самодостатня подія, а все одно це все розглядалося через призму американських виборів, і ті чи інші канали подавали риторику того чи іншого кандидата і оцінювали в питанні України, що робить один кандидат, що робить інший і так далі, і тому подібне. І зараз, фактично, ми побачили, знову ж таки, ряд публікацій. От я би хотіла звернутися до The Economist, який пише про те, що Україна і Захід мають визнати, що вони зараз програють війну. І зрозуміло, що така комунікація, вона точно була би там не на руку демократам, які навпаки там позиціонують себе як людей, які там вірні прихильники України і будуть допомагати стільки, скільки потрібно. Ми втомилися від цього формулювання, але воно повторюється і повторюється. То чи можлива зараз ось така термінова зміна курсу, про яку пише The Economist, і каже, що без цього війну не виграти? По-перше, для того, щоб ми говорили, що таке зміна курсу, ми маємо розуміти цей курс. Я вже про нього говорив. Ми справді не знаємо, яким був цей курс і яким чином він був представлений нашому ключовому союзникові США. І як США до того, як почалися вибори, до цього ставилися, яким чином ми комунікували. Пам'ятаєте, певну міру, ті самі вільнюські саміти? Пам'ятаєте позицію України, яка на той момент мало не зірвала? Ми маємо розуміти, що там працювали більш ефективно.
Ну, ми маємо розуміти, як вони сприймали такого роду позицію. Ми маємо розуміти, що вони розуміють, що політика не конкурсне питання, а наша влада саме так розуміє. Який був цей курс? Скажіть мені, будь ласка, який нам пропонують змінити? Якби нам США надало ту саму зброю в наприкінці літа, на початку осені 22-го року, ми б давно захлопнули цю війну. Ми б оточили б російські угрупування і рознесли б їх. Але вони ж прекрасно розуміли, що до того відбувалося. Я вже певну міру деяких фігур, скажімо так, охарактеризував. Вони також мали би отримати, що ми вважаємо нашою перемогою. Тому вони говорять, ми можемо Україні дати програти. Це не подобається мені ця фраза, але вони самі не розуміли, що таке бачення України щодо виграшу цієї війни. Ми пам'ятаємо, яким чином відбувалася риторика нашої влади в березні місяці. Вони знають, що є датований 4 квітня 2022 року указ президента України про склад офіційної делегації на перемовини з Росією щодо надання нею стату гарантії безпеки. Гарантії безпеки з боку Росії 4 квітня 2022 року. Це знають експерти США чи не знають? Склад офіційної делегації з Олександром Чалим, тим, яким стояв над Кучмою, над Будапештським меморандумом, коли той підписував. Вони це знають чи не знають? А те, що це було після Бучі, Бородянки, Пологового і драматичного театру в Маріуполі, вони це знають? Чи? Вони це знають. Вони по-іншому працюють політика. Я можу критикувати довго, повірте, не вистачить у нас 25 ефірів. Я можу все розказати в ополочках, але кажу про те, що вони знають і вони ставляться відповідально. А Байден, чому ми не в НАТО? Це не політика. І це не план. І це не курс. І зрозуміло, що коли я був на перших ефірах на початку широкомасштабного вторгнення, коли той самий Арестович, як спікер Офісу Президента, говорив 2-3 тижні, зрозуміло, що його слухав, він ж в Офісі Президента працює, філософ Френсіс Фукуяма, який казав, значить, Росії залишилося 10 днів, а я мав в ефірі пояснювати громадянам, що це не так, хто був винний. Ну, Фукуяма, Арестович, це Димов. Ми говоримо не про Димова. Ми говоримо про те, яким чином підняття планок, нерозуміння і небажання навіть зрозуміти щодо ресурсного забезпечення і можливості, це не є політикою. Це не є політикою. І тому, повертаючись до економіста, я не вважаю, що це правильне формулювання того, що відбувається. А, по-друге, там чітко написано всі загрози. Б, там чітко написано про те, що це буде, ну, грубо кажучи, не сприйнято українським суспільством. Там написано про корупцію, там написано про, як вони написали, про націоналізм. Скажіть мені, будь ласка, а в Америці не націоналіст Трамп зараз йде до виборів? Що ви лякаєте якимось міфічним націоналізмом в Україні? Як називається опір країни, об'єднання України під час війни, коли проти тебе стоїть шовініст, який готовий тебе вбивати? Яким чином ти будеш тут розбудовувати, скажімо так, позицію щодо залучення, як це превалює на Заході, залучення бенефіціарів тієї сторони, яка має інтереси, це не буде по певну міру потакання тому самому агресорові. Тому там неправильне, скажімо так, формулювання, неправильна артикуляція, неправильніше, артикуляція правильна, але названня цих проблем, воно неправильне. Насправді там чітко написано про те, що є проблема. Там чітко написано, що головне – це збереження України як суверенно-демократичної країни. Там написано ризики і загрози. Але там не написано головного. Не буде сприйнято переважною більшістю українським суспільством. Там написано, що вони втомлені, так і інше. І не буде сприйнято це Росією як мир. Це буде сприйнято як фактично те, що вони написали мотивовані Росією сили всередині України, які налаштовані проти українців, вони будуть певною мірою зривати це перемир'я, це буде. Там не написано про те, що якщо Росії вдалося шантажем нав'язати свій формат так званих переговорів, так званого миру, то тоді буде там сама Північна Корея, яка заявила, що не можна перемогти ядерну державу, і тут же вони кажуть, що ми ядерна держава і посягання на наш статус є посяганням на наш конституційний устрій. Запалає на північному, вірніше, запалає на Корейському півострові, запалає далі, там, можливо, на Балканах, де практично Додік, такий собі лідер сербської більшості в Боснії-Герцеговіні, підтримуваний Росією, буде розгодувати ситуацію в Боснії-Герцеговіні, наче там запалає. Ми побачили, як це запалало з хусітами. Добре, що той самий Ізраїль каже, пам'ятаєте, як казав у них міністр оборони Моше Даян, ви даєте нам зброю, гроші і поради. Зброя і гроші нам потрібні, поради залиште собі. Але він не тільки так сказав, подивіться, як зараз діє Ізраїль. Як вони практично
ну, купірували, а потім зробили блискучу операцію про знищені верхівки тієї самої терористичної Хезболи. Як це сприйняли американці, які нав'язували певну міру свої плани щодо потакання десь там агресорові, намагання, значить, сидіти посередині також в цій проблемі, яку насправді створили Росія, Іран і ті, кого вони підтримували, той самий Хамас. Вони сказали, що ми будемо підтримувати право Ізраїлю на знищення терористів. Це сказала і Камала Гарріс, яка певною мірою є заручницею деякого там кокусу, як таких прогресистів, які проти підтримку Ізраїля тоді в тому пакеті з Україною були навіть тоді. Бо вона вимушена сказати, тому що це дійсно правда. І це сказали всі кандидати в президенти, якщо ви мене запитуєте про формат і риторику, і дискурс американських виборів. Вони будуть підтримувати тих, хто готовий боротися, і це робить насправді. Це правильний курс. Поради вони залишили собі, тому що не просто словами, не просто конкурсом капітанів влада, яка зараз є, яка має проблеми, до речі, з комунікацією власним суспільством. Я не буду говорити про зараз, про що там відбувалося до цієї різні 7 жовтня минулого року в Ізраїлі. Але Нетаньях мав серйозні проблеми, але вони показали суспільству, що вони готові їх вирішувати, вони показали світові, що вони будуть їх вирішувати так, як вони бажають, це потрібні. Так от і Україні, якщо в нас є чіткий курс, чітке бачення, то ми можемо і маємо право вимагати від наших ключових партнерів, бо це загроза в тому числі їхній безпеці, ми маємо говорити про те, що зброя і гроші нам потрібні, залишити собі, тому що ми знаємо, що робити, якщо наша влада знала, що робити, і адекватно оцінювала те, що що було і до широкомасштабного вторгнення, бо у нас війна триває 14 року, якщо хтось забув. Насправді під час перших днів і тижнів дуже болючих для країни, коли не політики вирішували питання, а якраз вони не втручалися. І саме тому у військових вийшло те, що вийшло тоді під Києвом, потім під Харковом, на Харківщині і на правому березі мого рідного півдня Дніпра, на Херсонщині і на Миколаївщині, на моїй рідній, ми пам'ятаємо, що тоді політики не заважали військовим. Потім у нас почалося те, в тому числі, що є серед іншого і причиною деяких таких статей в тому самому економісті, Блумберзі або Нью-Йорк Таймс. Вони говорять в тому числі про проблеми всередині країни. Тому, коли вони говорять про зберегтися Україні як демократичній країні, як суверенній країні, країні без корупції, то я нагадую слова держсекретаря Блінкена, який приїхав до України і сказав студентам Київського університету, Київська політехніка, сказав їм, що ми будемо допомагати вам, щоб ваша територія не була територією Росії, і ми будемо допомагати вам, щоб ви не стали Росією всередині. Ну, хіба це не натяк на те, що деякі проблеми, про які ми зараз говоримо, знаходяться всередині, і не вони нам мають це робити, а ми, можливо, з їхньою допомогою. Але ще раз наголошую про головне. Такого роду плани, як садьомося посередині на території України, вони мають враховувати в тому числі чинники сприйняття, легітимізації це в Україні. На превеликий жаль, для тих авторів статей, їх плани щодо такого роду речей, про які ми говоримо, є не зовсім релевантними. Так, ми маємо пам'ятати, що те, що нам можуть надати гарантії безпеки в тій території, яка на сьогоднішній день є територією, скажімо так, контрольованим Києвом, без тимчасово окупованих територій, але, скажіть, будь ласка, хіба це не буде мотивувати того самого Путіна зробити знов-таки, якщо йому вдалося далі пересувати червоні лінії, там же ж написано про те, що це є загроза того, що Путін це зробить. Да він це зробить, звичайно, тому що він не договороспроможний, а терористичний воєнний злочинець. Він буде це робити не тому, що, можливо, там він такий, а тому, що це є попит переважної більшості такого роду путіних. Не Путін вбивав бородянці певною мірою катував українських військовополонених і зараз продовжують це робити. Не Путін, а мільйони путінчиків в Росії. І це треба враховувати такого роду авторам, такого роду статей. Вони знаходяться досі в парадигмі, що Росія – це якийсь там інший, гарний, добрий, але спотворений, якимось там поганим, скажімо там, тираном або так званим лідером. Ні, хлопці і дівчата. Ви помиляєтесь в корені. Росія побудована як антизахід. Її ідентичність як антизахід. Не буду про це говорити довго,
Можна спеціально про це поговорити колись в майбутньому, або почитати і поговорити про те, що ми говорили, подивитися в минулому. Але ми маємо розуміти, що Захід помилявся тоді, коли підтримував Росію, думаючи після розвалу 91-го року Радянського Союзу, що вона, значить, буде тягнути цей пострадянський простір, який знаходиться в сфері її впливу, до світлого демократичного майбутнього. Ні, вони помилялися тоді. І зараз вони помиляються. Вони помиляються в корені. Росія – антизахід, Україна – частина західного світу. Ми маємо повернутися до цієї євроатлантичної цивілізації, до цієї ойкумени, це наш світ. Росія туди нас не буде пускати. То тією територією чи тією територією, з будь-якою владою в Росії, вона буде антиукраїнською. Будь-яка влада в Україні, якщо вона є українською, має бути антиросійською, тому що це Росія – ворог нашого світу, західного світу, і Україна є частиною. Це мають розуміти автори цих статей, ну, але, очевидно, все ж таки передвиборча кампанія в США, і дискурс, який певною мірою там на сьогоднішній день превалює, домінує, він все ж таки також залежить від того, як до цієї статті ставляться не в Україні, а читачі цих статей в США або в тих країнах, які насправді хотіли би десь так, також дбаючи про свої вибори, десь так також спробувати статись посередині з агресором. Але ми пам'ятаємо, звідки з'явилася фраза «сидьомся посередині і просто прекратим стріляти». Зараз нам треба припиняти вже наш ефір і завершувати нашу розмову. Я дуже дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, що день Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку. Далі нетривала пауза і ми повертаємось.